54 країни визнали законним лідером Венесуели самопроголошеного президента Хуана Гуайдо. Дані американського Держдепу оголосив заступник речника департаменту Роберт Паладіно. Тим часом сам Хуан Гуайдо закликав профспілки розпочати безстроковий загальнонаціональний страйк, щоб паралізувати державний сектор і змусити Ніколаса Мадуро відмовитися від влади. Початок страйку призначили на 9 березня. Пізніше Мадуро закликав своїх прихильників по всій країні також вийти на масові марші у той самий день, що й Гуайдо, але вже проти імперіалізму.